Доброго ранку! Розпочинаємо онлайн-урок з математики з Наталією Непорадою. Перевірте, чи підготували ви все необхідне до уроку. Сьогодні ми продовжимо розв'язувати задачі з одиницями вартості. Полічіть, скільки гривень зображено на екрані. 47 гривень. Розгорніть свої зошитки в клітинку. Старанно пропишіть рядок числа 47. Тисни на паузу. Посортуйте гроші, які ти бачиш на екрані, в порядку зростання їхньої вартості. Запиши це в зошиті. Тисни на паузу. Виконайте перевірку. Чи такі записи у вас? Погляньте, у Юлі, Али та Василя були гроші. Полічіть та запишіть в зошиті з нового рядочка, скільки грошей у Юлі. Запишіть, скільки грошей мала Алла. Перевір. Полічіть, скільки грошей мав Василь. Чи такий результат ви записали? Отже, Юля, Алла та Василь прийшли до магазину. Чи кожен з дітей зможе купити м'яч, який коштує 40 гривень? Хто не зможе купити м'яча? Чому? Так, не зможе купити м'яча Юля, бо в неї не вистачить грошей, бо 30 гривень – це менше, ніж 40. Погляньте на цей малюнок. Чи всі зможуть купити скакалку, яка коштує 25 гривень? Так, усі зможуть купити. А у кого буде найменша решта? І чому? Найменша решта буде у Юлі, бо в неї на початку було найменше грошей. А хто з дітей може купити і скакалку, і м'яч? Так, грошей вистачить на м'яч і скакалку у Василя. Якщо Алла купить м'яч, скільки в неї грошей залишиться? Запиши обчислення в зошити. Обчисли. Так, у Али залишиться 15 гривень. А якщо Василь купить м'яча, скільки залишиться грошей у Василя? Перевір, чи такі результати ви отримали? У Василя залишиться 40 гривень. Увага! Далі продовжимо працювати за додатком до підручника. Розгляньте малюнки до першого завдання. Що сказано про ціну жовтої сумочки? Що вона на 12 гривень дорожча, ніж синя. А що означає вираз «на 12 гривень дорожча за синю»? Так, що вона коштує 36 гривень та ще 12. Обчисліть, яка ціна жовтої сумочки? Перевірте,
Чи такий результат ви отримали? Жовта сумочка коштує 48 гривень. Погляньте, що сказано про ціну червоної сумочки? Що вона на 4 гривні дешевша, ніж синя. Що означає цей вислів? На 4 гривні дешевша, ніж синя. Обчисліть. Отже, червона сумочка коштує 32 гривні. А що означають слова «решта» або «здача»? Решта – це гроші, які продавець повертає покупцеві. Розгляньте малюнок другого завдання. Що продавали в магазині? Розгляньте таблицю. Сашко має 65 копійок. У Назара 95. Юрко має 1 гривню. Кожен з хлопців здійснив покупку. Нам необхідно з'ясувати, скільки грошей залишилось у кожного. Пригадайте, щоб знайти решту, ми маємо від грошей, які були на початку, відняти вартість покупки. Погляньте, скільки грошей мав Сашко? Запишіть. Віднімемо вартість покупки. Скільки коштує ось ця цукерка? 30 копійок. Скільки ця цукерка? 25. Записуємо вартість покупки. Погляньте, у нас вийшов вираз з дужками. Такі вирази виконують так. Дію в дужка виконують першою. Отже, обчислюємо. 30 додати 25. Це буде 55. 65 мінус 55. Це буде 10. У Сашка залишилось 10 копійок. Запиши це. Знайдемо, скільки грошей залишилося у Назара. Поглянь, скільки у Назара було грошей? Запиши це число. Віднімемо вартість його покупки. Скільки коштує синя кулька та цукерка? Поглянь, вийшов вираз з дужками. Нагадую, дію в дужка виконуємо першою. Обчислюємо дію в дужка. 70 додати 25 – це буде 95. 95 мінус 95. Отже, у Назара не залишилось грошей. Запиши це. Знайдіть самостійно, скільки грошей залишилось у Юрка. Нагадую, 1 гривня – це 100 копійок. Щоб знайти решту, необхідно від грошей, які були на початку, відняти вартість покупки. Тисни на паузу. Перевір, чи такий вираз записали. –
Дію в дужках виконуємо першою. 30 додати 40 – це буде 70. 100 мінус 70 – це буде 30 копійок. У Юрка залишилось 30 копійок. Увага! Продовжимо працювати далі. Розгляньте цю таблицю. Що хочуть купити Іринка та Оля? Кому з них вистачить грошей на покупку, а кому не вистачить? Погляньте, скільки має грошей Іринка. Так, вона має 1 гривню, тобто 100 копійок. А хоче зробити покупку вартістю. Давайте з'ясуємо вартість цієї покупки, яку вона хоче здійснити. Обчисліть. Отже, Іринка хоче зробити покупку на 80 копійок, а в неї 100 копійок. В Іринки більше грошей, ніж вартість покупки. 100 копійок більше, ніж 80. Отже, Іринка свою покупку здійснити зможе. Поглянь, що хоче купити Оля. Знайди вартість її покупки. Запиши. Отже, Оля хоче зробити покупку на 95 копійок. Полічіть, скільки грошей має Оля? Оля має 90 копійок, а покупку вона хоче здійснити на 95 копійок. 90 копійок менше, ніж 95. Отже, Олі не вистачить грошей. Скільки Олі не вистачає? Так, Олі не вистачає 5 копійок. Прочитай завдання номер 3. Тисни на паузу. Пригадайте задачі, які розпочинаються із запитання на скільки. Це задачі на різницеве порівняння. Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Так, ми від більшого числа віднімаємо менше. Отже, наскільки лялька дорожча за годинник? Від більшого числа відніміть менше. Запишіть. Обчисліть. Лялька дорожче за годинник на 12 гривень. Наскільки лялька дешевша за велосипед? Погляньте. Обчисліть, наскільки лялька дешевша за велосипед.
Від більшого числа віднімаємо менше. Отже, лялька дешевша за велосипед на 43 гривні. Чите разом зі мною наступне запитання. Наскільки велосипед дорожчий за годинник? Поглянь, яка ціна велосипеда, яка ціна годинника? З'ясуй, наскільки велосипед дорожчий за годинник? Рок числи. Велосипед дорожчий на 55 гривень. Прочитай самостійно шосту задачу. Тисни на паузу. Скільки грошей було у ведмедика? Заносимо до схеми, скільки у нього залишилося. Прочитай запитання, скільки коштував горщик меду? Як ми будемо знаходити? Так, треба від грошей, які були у ведмедика від цілого, відняти відому частинку. Запиши розв'язання. Обчислюємо. Отже, горщик меду коштував 53 гривні. Продовжимо далі працювати за робочим зошитом. Дітям подарували іграшковий будинок. Вони хочуть його облаштувати. Розгляньте. Ось, що мріють купити діти. Погляньте, скільки коштує машина, що про неї сказано? Що вона на 11 гривень дорожча, ніж гараж. Знайдіть, будь ласка, яка ціна іграшкової машини? Обчисліть. Отже, ціна машинки 25 гривень. Що сказано про драбину? Що вона на 6 гривень дешевша, ніж штори. Штори 10 гривень, а драбина на 6 гривень дешевша, тобто менше. Обчисліть ціну драбини. Отже, драбина коштує 4 гривні. Читай разом зі мною перше завдання. Розфарбуйте те, що коштує 25 гривень. Поглянь, що ми маємо розфарбувати. Що коштує 25 гривень? Так, автомобіль. Розфарбуй його. Тисни на паузу. Читаємо друге завдання. Що найдешевше? Обведи. Поглянь уважно на малюнки та на ціни. Що найдешевше? Так, найдешевша у нас драбина. Та квітка. Читаємо третє завдання. Що дорожче? Стільчик
чи комод? Наскільки? Поглянь, скільки коштує стільчик? А яка ціна комода? Що дорожче? Так, комод дорожче. А наскільки? Знайди. Від більшого віднімаємо менше. Комод дорожче на 10 гривень. Для запису на індивідуальні консультації та відеоуроки звертайтесь за цими контактами. Сьогодні на уроці ми закріплювали вміння розв'язувати різні типи задач з одиницями вартості, а також порівнювати, додавати і віднімати іменовані числа, виражені в одиницях вартості. Наш урок завершено. До нової зустрічі!